пане Дмитре, телеграм-канал Павловський Ньюс, таке запитання. Що ви думаєте з приводу того, що Максима Ткачука зняли з конкурсу дитячого Євробачення? Та як вважаєте, чи можлива зараз відставка Аласані у зв'язку з тим, що депутати збирають підписи? Не знаю, чи відставка можлива, неможлива. Я знаю, що звернулося багато народних депутатів з питанням, чому це сталося. Особисто, наскільки мені відомо, там підстав для того, щоб знімати хлопця з участі в Євробаченні не було. І я думаю, що коли він буде в Києві, і сподіваюся, в мене буде можливість також спілкуватися. Тому що, ви розумієте, політика не повинна шкодити дітям. Дякую.